Добрий день! В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні теми випуску. Синя рука Мідлвей вже у Миколаєві. 12 днів тече вода на перехресті Троїцької та Залізничної. У Миколаєві на 8-му причалі з'явився новий арт-об'єкт – скульптура «Мідлвей» українською «Середній шлях». Синю руку привезли з Києва. Скільки вона тут простоїть – далі у сюжеті. Скульптура виконана з металу та полістиролу. Висота 3,5 метри. Переходжі та учасники відкриття одразу почали фотографуватись з новим арт-об'єктом. Серед охочих зробити світлину на фоні Мідлвея. 12-річна Віра Ігнатіва розповідає про свої враження щодо нового арт-об'єкту. Ми з подругою сфотографувалися біля руки. Дуже гарна, вона синя, це мій улюблений колір. Дуже гарна, як блакитна така. Працював над її створенням румунський скульптор Богдан Рац у рамках міжнародного мистецького проєкту «Moving Monuments» – пам'ятники, що рухаються. Про його мету розповів надзвичайний повноважний посол Румунії Крістіан Леон Цуркану. Мова йде про культурний проєкт, ініціатором якого є посольство Румунії в Україні. Він фінансується Інститутом культури румунським. Este vorba de o sculptură modernă, o sculptură modernă care călătorește. Йдеться про сучасну скульптуру, яка подорожує. Скульптура подорожувала країнами Європейського Союзу. До Миколаєва її привезли з Києва, де вона стояла на бульварі Шевченка. Представниця творчої платформи MyArt Дар'я Фрич-Алчина сприяла тому, щоб арт-об'єкт потрапив до Миколаєва. Дівчина розповідає, за якими принципами обирали місце, де буде знаходитись арт-об'єкт. Насправді, коли у нас виникла ідея привезти взагалі цю роботу в Миколаїв, то ми думали над декількома локаціями. Це була і Соборна площа, і початок вулиці Соборної. Ми почали говорити з розпорядниками локацій, і насправді восьмий причал нам допоміг і транспортувати її. І нам здалося, що це таке нове модернове місце з дуже крутою командою. Ми вирішили, що це може бути саме тут. І плюс тут є охорона. Це, можливо, теж важливо. Планується, що скульптура пробуде в Миколаєві до кінця року. Тоді ж і вирішуватимуть, до якої країни або міста вона поїде далі. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На розі вулиць Троїцька та Залізнична в Миколаєві 12 днів безперервно тече вода. У ситуації розбиралися кореспонденти Суспільного. Я 56-річний Олег Жабинський, директор торговельного центру, поруч з яким тече вода. Чоловік каже, звернув на це увагу 8 серпня. На території підприємства нашого вона майже цілком залита даною субстанцією. Ми досі не розібралися, що це, чи це вода, чи це каналізація, але факт у тому, що плитка у нас на майданчику змивається даними стоками. Справа не тільки у збитках, але й у тому, що порушується якби екологічний стан даного регіону, тому що вода заливається, стає у велику величезну калюжу. Там може бути що хочеш у цій калюжі. 8 серпня Олег Жабинський звернувся до міського комунального підприємства «Миколаївводоканал». 8-го вперше я звернувся, зателефонував у службу диспетчера по каналізації. Вона мені відповіла, що будемо розбиратися. Я чекав добу, наступного ранку знову зателефонував туди. Відповідь була такою ж: ми розбираємося, з'ясовуємо. Я сказав, що може не треба з'ясовувати, хай хлопці приїдуть, я покажу, де прорвало. Але на останні мої 3 або 4 дзвінки були відповіді, що ми розбираємося. Я написав онлайн-запит на водоканал з проханням з'ясувати, що відбувається тут, у цьому районі. На що мені відповіли, що це зона відповідальності «Укрзалізниці». Старший майстер дільниці водопостачання Херсонського територіального управління «Укрзалізниці» телефоном сказав, що про цю проблему знає, бо спілкувався з фахівцями «Миколаївводоканалу», виїздив на місце витоку і бачив, що їх труба знаходиться не там, де тече вода. Там вже був порив, і вони його ділили там. Там вже був порив, і вони його робили там. Дві труби, того, що цей порив йде від нашої труби десь 4-5 метри осторонь, але не на нашій трубі.
І вже це робили, каже, це не вода, а якісь там каналізація чи щось таке. Схоже, що це йде. Ми туди виїжджали, дивилися, це вода начебто чиста, а з іншого боку там йде коричневий осад, такі і водорості ростуть. Скоріш за все, що це сандори, йдуть недоочищені води. Дзвонив мені контролер, я їм теж пояснив. Водоканал, я з ними якраз з цієї теми розмовляв. У них теж говорять, що це ваша труба. Але вони вчора приїздили, закривали засувку. Закрили, ще більше почав текти цей фонтан. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Речниця міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Ірина Крісанова коментувати відмовилася. Зараз співробітники водоканалу з'ясовують причини витоків і взяли воду на проби, аби дізнатись, звідки вона витікає. За офіційним коментарем, ще раз від «Миколаївводоканалу» ми звертатимемося завтра. Інше затоплення сталося на проспекті Богоявленському 340/2 в Корабельному районі міста. Там каналізаційними стоками затопило підвал багатоповерхівки. Вода в підвалі стоїть вже 12 днів. Запах, от я з 6-го під'їзду, запах. Я з 6-го під'їзду. Запах жахливий. Це не просто запах, це просто таке враження, що ти заходиш у вуличний туалет, як раніше були, дихати нічим. Лариса Яновська – власниця приватної стоматології, що розташована на першому поверсі будинку. Жінка говорить, 7 днів стоматологія не працює через неприємний запах в приміщеннях. Скільки це буде продовжатися? Скільки це триватиме? Я втрачаю своє право на роботу і мої співробітники. Я плачу податки, тим більше в бюджет плачу. Всі страждають. Це нульовий поверх. Ось в цих кабінетах запаху немає. Ну, воно все поєднується. Але те, що прилягає до підвалу, всюди неприємний запах. Голова правління об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Ганна Євсеєва говорить, підвал затопило через аварію каналізаційного колектору, що на вулиці генерала Попеля. Вона просочувалася там в підвал і затопила. Вона просочувалася до нас у підвал і затопила нам підвал. У цей час відбувалися роботи водоканалу на центральному міському колекторі. Водоканал пообіцяв нам відкачати воду з підвалу. Приїхав трактор, розтягнули шланги. Не вистачило шлангів, щоб дістатися до підвалу. Наступний крок їх був у суботу. Приїхала бригада з фекальним насосом. Хотіли відкачувати, ну в них зламалося обладнання. І в суботу, неділю ми своїми силами маленьким насосом. У нас є водяний маленький насос. Відкачували цю воду. Припинили ми в неділю відкачувати, так як побачили, що рівень води в колодязях піднімається. Зараз рівень води в колодязях стоїть вище, ніж наші каналізаційні труби, що входять в нього. Ганна Євсеєва говорить, що до міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» зверталась, писала офіційні листи та дзвонила на гарячу лінію. Вони не відмовляються допомогти. Вони не відмовляються допомогти. Вони згодні нам допомогти, але вони не можуть цього зробити, поки вони не відремонтують колектор, тому що зливати ці води просто нема куди. Як довго триватиме ремонт колектору на комунальному підприємстві «Миколаївводоканал» мешканцям будинку не говорять. Ганна Євсеєва каже, поки вода стоїть в підвалі, будинок руйнується. Розрушення фундаменту, просадка. Руйнування фундаменту, просадка будинку, тріщини по стінах підуть, і будинок прийде в аварійний стан. Ми хочемо, щоб водоканал відкачав воду з підвалу і провели санітарну обробку. Речниця міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Ірина Крісанова говорить, що вода потрапляє до підвалу через негерметичність каналізаційних випусків. Ті стоки, які мали потрапляти вже у каналізацію, витікати, якщо б вони витікали з колодязів біля будинку. Зараз ми маємо ситуацію, коли випуска не герметизовані, і тому це все потрапляє до підвалу. Ірина Крісанова говорить, воду з підвалу будинку відкачають, але після проведення ремонту на колекторі. Каналізація йде під напором, і зараз, поки мешканці користуються каналізацією, так як колодязі засмічені через провалля, відкачувати воду неможливо, тому що вона знову буде потрапляти до підвалу. Тобто зараз, на жаль, ми повністю вирішити цю проблему ми не можемо. Викачати у каналізаційні колодязі наші ці стоки з підвалу ми також не можемо, тому що є засмічення каналізації. Зараз ремонтні роботи на каналізаційному колекторі діаметром 350 мм тривають. Вже замінили 12 метрів аварійної труби. Планують замінити ще близько 60 метрів. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 19:00. На все добре.